Вітаю, друзі! Ну що, спостерігаю в соціальних медіа і в Ютубі шок і істерику багатьох через те, що суд відпустив підозрюваного у державній зраді Шуфрича з-під варти на домашній арешт. Ну от не через те у вас істерика, повірте, не через те. Поки одні вважають, що це зроблено через бажання Зеленського мати гарантовані голоси від ОПЗЖ, колишнього ОПЗЖ, під його законопроекти, а інші припускають, що це через те, що Шуфрич нарешті віддав активи, які в нього були, а там і річний порт в Києві, і земля, і дещо ще. Того його відпустили, бо видоїли майже насухо. То хочу сказати, що обидві версії хоч і мають право на існування, але є ще й третя. І більше того, я й досі не можу зрозуміти, як підозрюваного у держзраді відпускають під домашній арешт, хоча цього нема в законі. Ну, просто під домашній арешт при держзраді не відпускають. Ніколи. А тут, і от третя версія пояснює, як таке могло статися. І тут, не знаю, вважайте саме, або договірняк, або зрада навколо договірняка. Уявіть, що ви президент України. Уявили? Уявіть, що ви постійно публічно кажете про своє бажання зустрітися з Путіним і домовитись. А Путін вас ігнорує, як ігноруєте завжди колишню, з якою не дуже хоче зустрічатися. Навіть якщо вона просила забрати її до себе. Ну, не хоче він з ним зустрічатися. Тут навіть Сибіга вчора, ви ж всі бачили і чули, заявив, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним у Туреччині. Ну, нарешті, хоч не сам Зеленський вимолює цю зустріч, а почали люди з його оточення. Це, до речі, добре, що не він. Погано, що цей тренд і далі триває. Виглядає як нав'язливе прохання, ну, будь ласочка, ну, пан Путін, ну, зустріньтесь. Для того, щоб Путін зустрівся, треба робити геть інше. Але про це згодом. Зараз про те, що відбулося з Шуфричем, і як це пов'язано з тим, про що я зараз кажу. Так от, Путін вас ігнорує, попри те, що ви президент, і вважаєте себе найкращим президентом всіх часів і народів, і краще, що було колись в історії України. А вам дуже хочеться. Дуже хочеться зустрітися, і ще хочете, щоб на переговорах був хоч якийсь результат, бо тоді вам не треба буде стабілізувати фронт, займатися питаннями мобілізації та втрачати залишки рейтингу. А от тоді, знаючи ваше бажання, дехто, хто особисто знайомий, добре знайомий з Медведчуком, хто спілкується з Медведчуком, який є кумом Путіна, був на його днях народження, працював з ним та ручкався у парламенті, каже вам, що може домовитись через Медведчука. Спробувати можна. Більше того, це навіть дасть якийсь результат, бо зараз результату взагалі немає. А Медведчук все ж таки кум, може поговорити, може щось і вдасться. Ну, хоч щось. Але для цього щось потрібно. А саме для того, щоб домовитись через Медведчука, потрібен жест доброї волі. Як пам'ятаєте, був колись такий жест з боку Зеленського, це візит до Вишинського, зрадника, журналіста Вишинського, у в'язницю близького до Кремля редактора «Ехо Москви» Олексія Венедиктова у 2019 році, який був організований тоді Шефіром, першим помічником Зеленського. Ну, тоді, коли Зеленський хотів дуже зустрітися з Путіним, йому сказали, треба якийсь жест, який доводить те, що ви дійсно можете бути відповідальним. І там запитав Шефір у Венедиктова, що треба? Ну, візит, наприклад, от до Вишинського. Цей візит організували. Потім були обміни, ну і на тлі цих обмінів зустріч у Парижі, нормандський формат, яка закінчилась нічим. Ні, Зеленський подивився, звісно, Путіну в очі. І навіть згодом побачив там мир. Навіть дещо взяв на себе, кулуарно не виконав, ну і потім зіпсував відносини. Але це все маячня. Неважливо, зараз Володимир Олександрович аж попіскує, так хоче зустрітися з Путіним. А Ботекс його ігнорує. От така історія. І тут вам кажуть, що цей жест доброї волі – це звільнення Шуфрича з СІЗО, бо це дуже близька людина до Медведчука. Майже його права рука.
Ви кажете, та ні, ну як він по держзраді проходить, а ви кажете, це єдиний варіант, який можна зараз намацати. Єдине, що дійсно заважає, так те, що той у СІЗО сидить з підозрою у держзраді, а з таким не випускають. Хоча це ж дрібниці, коли потрібен жест доброї волі. Тож забудьте на деякий час, що на вулиці весна, на носу у вас окуляри, а в душі осінь, як казав Бабіль. А уявіть, що все так і відбулося. Уявили? Бо злі язики з Банкової мене переконують саме в цьому. Ну, я, звісно, їм не вірю, але ж вони чомусь завжди праві і жодного разу ще не помилилися. І коли казали про звільнення Залужного, і коли казали про призначення, і коли казали про багато чого іншого, так от зараз вони теж мене переконують, що це не версія і навіть не гіпотеза, а початок якоїсь розмови. Ну тож, якщо зараз Сибіга каже, що ми побачимо, готові бачите, що Зеленський готовий в Турції побачитись з Путіним, і ми дійсно цю зустріч побачимо, хоча відверто я маю сумніви, бо ніколи ще не було, щоб Путін не кинув, коли мав можливість. Випустили Шуфрича? Ну і окей, це ваші проблеми. Жест доброї волі? Та ваші проблеми. В бік Медведчука? Хто такий Медведчук? Ну, кум. З кумом він буде бухати, а все інше ні. Тож ситуація стає все цікавішою. На тлі цього відбувається, ну, скажімо так, не найкращі події. У нас є помітна концентрація військ росіян на Слобожанському напрямку, у нас є помітна концентрація військ на Покровському напрямку, є проблема, що вже кацапи зробили 150 квадратних кілометрів так званих, як вони їх називають? Забув. Лінію розмежування на кордоні з Сумщиною, вони це зробили вже, і от все це говорить тільки про одне: Путін, його не треба просити про зустріч, переговори. Путін розуміє тільки силу. Коли він бачить, сила відсутня, а хтось просить, він на це не йде. І тут треба розуміти, що Путіна все влаштовує. Він буде тягнути час, обстрілювати Україну, слухати, як Зеленський черговий раз обіцяє, що буде 3000 ракет до кінця року, блекаут в Москві, і от будемо бомбити Москву, але робити буде свою справу. А Зеленський буде чекати. Ну, бо він так і робить зараз. Паралельно, нічого не бачачи, що відбувається там у Міндічгейтах і всьому іншому. І тут треба ще один момент розуміти. Єдине, що розуміє, знову кажу, Путін, це силу. Якщо стабілізувати фронт, а це можливо тільки через вирішення проблеми мобілізації, проблеми СЗЧ, проблеми термінів служби, проблеми корупції на забезпечення, ну те, до чого не хоче торкатися Зеленський, щоб не втрачати залишки свого рейтингу. Так от, якщо це не робити, змін не буде. І я не дуже вірю, що навіть через жест доброї волі хтось погодиться зустрітися з Зеленським в Москві. Тому, мені здається, марні сподівання нашого шоумена. Йому би трохи подорослішати і зрозуміти. Хоча, може, він все розуміє, добре розуміє, його просто все влаштовує. Бо поки всі чекають на якісь зміни, хлопці ставлять чергові шлагбауми. Якщо на енергоатомі, то на дронах. Ну, у нас завжди щось велике, а хтось намагається навіть на космосі заробити. І тому, може, це всіх і влаштовує тих, хто сьогодні керує країною. Але це не влаштовує українців, які хочуть все ж таки, щоб у влади було якесь розуміння, як цю війну не просто закінчити, а щоб ще й не програти. А от для цього треба не шукати зустрічі з Путіним, а займатися стабілізацією фронту. Але тоді ж Шуфрич би не вийшов з-під варти. І, до речі, тут ще один момент. А якщо його випустили, то він невинний? А якщо невинний, то хто повинен відповідати? Всі ті, хто робив справу і не зміг довести її до фіналу? Стільки всього цікавого. А вони ж скажуть, хто дав команду це робити. Ой. І тоді, Володимир Олександрович, ще одна історія. Ви самі собі вирок пишете кожен раз, коли робите такі речі. Ну що ж, почекаємо і побачимо, як все закінчиться. А мені цікаво, що скажете ви, глядачі, з приводу версії злих язиків з Банкової. Віримо їй чи ні?
Ну і дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. І окрема подяка за те, що ви завжди з каналом. Ну і як завжди, дякую, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України буде майбутнє. Тож гуртуємось разом навколо інтересів ЗСУ. І тоді справді все буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.